Розділ 7. Уночі здійнялася жахлива буря. Вона лютувала й тоді, коли вранішнє світло, насилу пробиваючись крізь запону хмар, прокреслило сріблястим розчерком долоні світу. І навіть удень, коли ми були на марші, буря продовжувала лютувати. Думаю, ніщо так не вбиває бойовий дух воїна, як безперервне плентання під крижаним дощем. Скільки себе пам'ятаю, завжди ненавидів багно, і як назло століття за століттям я тільки і те робив, що кудись добирався або звідкись утікав розкислими дорогами. Ми намагалися заховатися у тіні, де б не було дощу, однак куди б ми не потрапили, всюди опинялись під негодою. Ніхто не чинив перешкод на шляху до Амбера, але як воно йти, коли наскрізь промоклий одяг прилипає до тіла, а в небі раз у раз гуркоче грім і спалахують блискавиці. Уночі приморозило, і коли настав ранок, усі наші знамена і стяги були тверді, немов жорстяні. Над засніженим світом висіло сіре небо, з якого сипався лопатий сніг. При диханні з мого рота виривалися хмарки білої пари. Ми не були захищені від цих погодних катаклізмів. За винятком хіба що волохатих воїнів. І щоб ніхто не обморозився, довелося перевести все військо на прискорений крок. Найбільше холод дошкуляв червоношкірим здоровилам, адже в їхньому світі клімат був напрочуд теплим. Того дня на нас ніби навмисне почергово нападали тигр, білий ведмідь і вовк. Тигра прикінчив Блейз. Цей звір мав від кінчика хвоста до носа щонайменше 14 футів. Уже настала ніч, а ми все йшли та йшли. Почалася відлига. Блейз ні на мить не давав нам зупинитися. Він намагався вирватися з тіней, де була холоднеча. І з карти з Амбером я бачив, що там, де справжня земля, тепер суха й тепла осінь. І ми наближалися до неї. Другої ночі на маршу, примагаючи і твань, і сльоту, ще до опівночі нам довелося побувати і під холодним дощем, і під теплим, аж поки опинилися в сухому світі. Командири віддали наказ зупинитися табором і виставити потроєну варту. Наші люди від утоми валилися з ніг. Чудова мить, аби атакувати наше військо. Та жодна небезпека не змогла б примусити його йти далі, настільки виснажені ми були. Атакували нас через кілька годин, і не хто інший, як Джуліан. Що це був саме він, я зрозумів уже згодом, зі слів тих, хто вцілів. Його удар припав на місце найменш захищене від нападу. Периферію основного табору. Якби я знав, що там присутній Джуліан, то міг би скористатися його картою, і тоді він не мав би такого роздоля. Але, на жаль, я дізнався про нього вже попісля. Зима, що настала так зненацька, забрала у нас 2000 бійців. А скільки вклали народу люди Джуліана, мені ще належало з'ясувати. Здавалося, що воїни занепадають духом, та коли пролунала команда йти далі, все військо слухняно рушило вперед. А весь наступний день ми тільки те й робили, що наривалися на засідки та відбивалися від них. Наше військо було надто велике і неповоротке, а відтак і вразливе перед дошкульними ударами, що завдавав по флангах Джуліан. А вже ж, ми огризались. І не один нападник сконав під нашими мечами. Однак наші втрати були вдесятеро більші. Опівдні йшли долиною, що тягнулося паралельно до морського узбережжя. Північніше ліворуч од нас був Арденський ліс. Дув прохолодний вітер, доносячи пахощі землі і запашної зелені. З дерев осипалося перше листя. До Амбера, який ледь помітною плямою мерехтів понад обрієм, залишалося ще миль з 80. Удень небо затягнуло хмарами. Почався невеликий дощ. Важкі поодинокі краплі ляпками розпливалися на землі. Незабаром розвиднілось, і сонце, вийшовши з хмар, зігріло нас та посушило одяг. Невдовзі ми почули запах диму. Минуло ще трохи часу, і побачили цей дим. Він оточував нас з усібіч, і коливаючись здіймався в небо. А потім то підіймаючись, то опадаючи, з'явилася стіна вогню. З тріском та гудінням вона сунула прямо на нас. Коли вогонь наблизився настільки, що ми відчули його жар, в ар'єргарді зчинилася паніка. Залунали перелякані голоси, і колони бійців, втрачаючи стрункість, безладно ринули вперед. Ми побігли. Навколо плавно опадаючи кружляв лопатий попіл. Дим дедалі густішав.
Ми швидко гналися вперед, а полум'я підступало все ближче та ближче. Зловісний гул вогненої стіни був наче грім у небі. Тепло накочувалося на нас хвилями і омивало, як вода. Невдовзі вогонь був зовсім близько. Від нього чорніли дерева, осипалося листя з гілок. Кілька малих деревець корчилися від страшного жару. Наш шлях, скільки бачило око, тягнувся через коридор з вогню. Ми прискорили біг, боялися, що далі буде ще гірше, і не помилилися. Падали величезні дерева, перегороджуючи нам шлях. Ми перестрибували через їхні стовбури і йшли в обхід. Нехай не так скоро, але просувалися. Ми задихалися від жару, легені відмовлялися послуговуватися гарячим повітрям. Повз нас, ані трохи не зважаючи на нашу присутність, бігли вовки й олені, лисиці та кролі. Мисливці та здобич, забувши про одвічну ворожнечу, разом утікали від вогню. В небі, де було менше диму, колували наполохані птахи. Вони кричали і рясно гадили на нас, але нам було байдуже до того. Спалити цей проліс, не менш шляхетний, ніж Арденський ліс, здавалося мені нечуваним кощунством. Та Ерік принц Амбера був уже без 5 хвилин королем. Хто зна, можливо, і я не зупинився перед тим, щоб спалити цей ліс. Вогонь добряче підсмалив мені волосся та брови, а в горлі, мабуть, було повно сажі, як у комені. Скільки людей ми втратимо цього розуму? Думав я. Від Амбера нас відділяло 70 миль порослої лісом долини. Понад 30 ми вже пройшли, і відколи вступили у цей ліс. «Блейзе!» – прохрипів я. «Далі мить за 2-3 дорога роздвоюється, повернемо праворуч, і скоро будемо на річці Ойзен, що впадає в море. Гадаю, це наш єдиний порятунок. Гарнацька долина вся вигорить, тільки вода може врятувати нас». Блейз кивнув на знак згоди. Ми бігли не зупиняючись, але полум'я було швидшим за нас. Однак таки добралися до розтоки, збиваючи полум'я на одязі, що затлівав від жару, та струшуючи попіл з очей, випльовуючи його з рота і несамовито б'ючи руками по волосю, коли на голову потрапляли іскри. «Ще четверть милі!» – прикинув я відстань, що залишалася. Кілька разів мене вдарили, падаючи гілки. Ділянки шкіри, не прикриті одягом, пекло немилосердно, а часом і під одягом дошкуляли вогнем. Ми бігли по палаючій траві вниз довгим схилом. Коли ж добиралися до його підніжжя і побачили ген попереду воду, біг наш став ще скорішим, хоча здавалося, де вже швидше. Добігши, пірнули у воду і сповна віддалися прохолодній волозі. Свивистий Ойзен підхопив наші тіла, і ми з Блейзом попливли за течією, намагаючись не віддалятися один від одного. Переплетені гілки дерев над річкою скидалися на химерні, поперечені у вогняному храмі. Перегоряючи, вони відламувалися в річку, і нам доводилося то ухилятися від них, то глибоко пірнати у воду, залежно від того, як близько від нас падало гілля. Річкова поверхня була вкрита чорнілим, шеплячим деревинням. Наші воїни пливли за нами, їхні голови стирчали над водою, як вервечка кокосів на плаву. Вода була темна і холодна. Від холоднечі розболілися рани, опіки та цикотіли зуби, а тіло бив дріж. Здолавши кілька миль, ми випливли з палаючого лісу і опинилися посеред рівної безлісої низовини, що тягнулося аж до моря. Я подумав, кращого місця для засідки джуліанових лучників годі й бажати. Сказав про це Блейзу, він зі мною погодився, однак зауважив, що від нас тепер тут мало що залежить. Мені довелося визнати слушність його слів. Увесь ліс охопило полум'я, а ми пливли туди, куди несла течія. Здавалося, збігло чимало годин, хоча насправді це було не так, перш ніж підтвердилися мої побоювання, і приховані лучники спустили тятиву вперше, засипавши нас стрілами. Я пірнув на глибінь і довго плив під водою. Плин течії допомагав мені, тож випірнувши, побачив, що опинився далеченько від місця атаки. Щойно вигукнув на поверхню, як мене осипала злива стріл. Тільки богам відомо, наскільки розтягнувся цей смертельний коридор. З'ясовувати ж таке ціною власного життя було б не вельми мудро з мого боку. Тому, швидко вдихнувши повні груди повітря, знову пірнув. Рука моя доторкнулася дна, і я поплив навпомацки, підтримуючись за камені. Пропливши під водою скільки зміг, змістився до правого берега
і, помалу видихаючи повітря, почав підійматися. Кулею вернувши на поверхню, жадібно ковтав повітря. Так-сяк відсапався, зробив глибокий вдих і знов пірнув, не марнуючи жодної секунди на з'ясування обстановки на березі. Плив я довго і випірнув лише тоді, коли почало здаватися, що легені от-от розірвуться. Цього разу мені поталанило значно менше. Одна зі стріл уп'ялася в біцепс, я відразу ж пірнув, і поки спускався до дна, зміг відламати древко. Потім висмикнув наконечник і поплив далі, працюючи біч ногами, як жаба, та підгрібаючи правою рукою. Розумів, що варто мені випірнути над водою ще хоч раз, і всі стріли будуть мої. Тож примусив себе плисти далі, і плив доти, доки перед очима не засяяли багряні спалахи, а в голові почало тьмаритись. Думаю, залишався під водою не менше 3 хвилин. Цього разу, коли випірнув, усе було спокійно, і я, жадібно хапаючи повітря, повернув до лівого берега. Допливши, схопився за довгу траву, якою поріс берег. Роззирнувся довкола. Дерев у цьому місці не було, і стріли сюди не долітали. На перший погляд, обидва береги були безлюдними, і такою ж самою безлюдною була і річка. Невже я єдиний, хто зміг врятуватися? Та ні, таке неможливо. На початку останнього переходу нас було дуже багато. Від утоми я почувався ледве живим. Усе тіло страждало від гострих і ниючих болів. Здавалося, що на шкірі нема живого місця від опіків, а вода у річці була так холодна, що я тремтів і, напевне, дуже спосинів. Ні, якщо ще хочу пожити, то мушу якнайшвидше вилізти з цієї річки. Сил, які у мене залишалися, мало вистачити на кілька підводних рибків. І я вирішив, що ще трохи пропливу під водою, а потім вже вийду на берег. Так-сяк удалося зробити ще 4 підводних китки. На 5-й не зважився, відчуваючи, що після нього можу вже не випірнути на поверхню. Я схопився за камінь на березі, перевів дух і видерся на берег. Перекотившись на спину, озирнувся навколо. Місцевість була незнайома, однак пожежа сюди ще не дійшла. Праворуч од мене росли густі чагарі. Поповзши туди, заліз у їхню гущу, вткнувся обличчям у землю і заснув від утоми. Я прокинувся, та краще було б цього не робити. Усе тіло боліло, і голова йшла обертом. Кілька годин залишався напівпритомним. Потім на силу підвівся, доклигав до річки, припав до води і досхочу напився. Тоді повернувся в чагарі, впав на землю і знову заснув. Коли я притомнів удруге, самопочуття було не набагато краще. Зате сили явно побільшало. Я прогулявся до річки, повернувся назад, дістав холодну карту Блейза і пересвідчився, що він живий. «Ти де?» – запитав мене брат, коли встановився зв'язок. «А дідько його знає!» – відповів я. «Щастя, що я взагалі десь є. Точно можу сказати, що неподалік від моря. Чую шум припливу і запах моря. Річка поблизу є?» «Ого. Ти на якому березі?» «На лівому, якщо лицем до моря, на північному». «То залишайся на місці», – озвався Блейз. «А я когось пришлю до тебе. Саме стягую докупи наше воїнство. Вже зібралося більше 2000 бійців, тож Джуліан не поткнеться до нас. Розпорошені сили знову збираються в кулак. Нас щохвилини більше». «Чудово», – сказав я, і ми закінчили розмову. Я залишився на місці, щоб не марнувати часу, знову заснув. Почувши, як хтось продирається крізь чагарі, я зачаївся, і, відгорнувши кілька листочків, пильно вдивлявся. Це були 3 червоних здорованів. Я розправив одяг, обтрусив з нього пил і бруд, пригладив волосся на голові, тоді, похитуючись, випростався на повний зріст, зробив кілька глибоких вдихів і рушив назустріч воїнам. «Ось де я!» – озвався. Коли подав голос, то 2 з них із мечами в руках отетеріло витріщилися на мене. Утім, вони швидко зрозуміли, хто перед ними. Всміхнулися мені, шанобливо привіталися та повели до осідку нашого війська. Табір стояв миль за 2 звідси, і я здолав цю відстань сам, без сторонньої допомоги. Підійшов Блейз. «Нас уже більше 3000», – повідомив він. Тоді гукнув військового лікаря і передоручив мене йому. Ніч минула спокійно, на нас ніхто не нападав. Усю ніч і наступного дня
До табору продовжували сходитися рештки нашого розпорошеного воїнства. Нас було вже близько 5 тисяч. Ми бачили амбер, що мрів на віддалі. Провели тут ще одну ніч, а вранці рушили вперед. До пообіддя ми встигли здолати близько 15 миль. Шлях наш пролягав уздовж морського берега. І тут ніщо не вказувало на присутність Джуліана та його загонів. Біль в обпеченому тілі поволі вщухав. Стегно вже майже загоїлось, і лише плече та передпліччя подеколи пронизували нестерпні кольки. Ми просувалися далі, і невдовзі між нами і амбером залишилося не більше як 40 миль. Погода була спокійна. Праворуч від нас темніло чорне згарище лісу. Пожежа винищила у долині більшу частину дерев, однак тепер це було нам на руку. Ні Джуліан, ані хтось інший не влаштовував би тут засідку. Появу ворожого війська помітили б ще за милю. Ми пройшли наступні 10 миль, а коли сонце сіло, отаборилися на морському пляжі. Наступного дня я пригадав, що скоро має відбутися коронація Еріка, і сказав про це Блейзу. Ми майже втратили лік часу, однак і так було зрозуміло, що до тієї події залишилося зовсім небагато. До полудня ми зробили форсований маршкидок і зупинилися на відпочинок. Тепер нас відділяло від Колвіра 25 миль. Перш ніж настали сутінки, ця відстань скоротилася до 10 миль. Військо безупинно просувалося вперед. Лише опівночі ми зупинилися і взялися таборитися. На той час я почувався набагато бадьорішим. Розминаючись, кілька разів рубунув плечем повітря і можу сказати, що вийшло це у мене непогано. Вранці моє самопочуття ще поліпшилося. Ми йшли, аж поки досягли підніжжя Колвіра. Отут і зустріли нас сили Джуліана і Каїнові моряки, які тепер билися пішими. Блейз стояв і віддавав команди, як Роберт Лі при Чанселорсвілі, а наші воїни вгризались у лави ворогів. Чанселорсвіл – селище у штаті Вірджинія, США, на околицях якого 30 квітня 1863 року відбулася одна з найбільших битв американської громадянської війни між військами Джозефа Гукера та Роберта Едварда Лі, в ході якої Лі розбив удвічі більші сили супротивника. Коли було покінчено з останніми загонами, які кидав проти нас Джуліан, у наших лавах полишалося зо 3 тисячі бійців. Джуліан, звичайно, встиг утекти. Хай там що, а перемога була таки за нами. Ніч минула за її святкуванням. Ми ж як-не-як подолали ворога. Щоправда, невдовзі до радості перемоги додався сильний страх. Я поділився ним із Блейзом. 3 тисячі воїнів проти Колвіра. Я залишався без флоту. Блейз втратив більше як 98% піхотинців. Ні, для радості ми не мали жодних причин. Тут просто не було з чого радіти. Однак наступного дня розпочали сходження. На вершину гори Колвір вели довжелезні сходи, але завширшки вони були такі, що рухатися ними могли тільки по двоє в ряд. Трохи далі схилу ці сходи стануть ще вужчими, і тоді нам доведеться йти вервечкою по одному. Ми пройшли по Колвіру перших 100 ярдів, 200, 300, і з моря раптом налетіла буря. Довелося притиснутись до схилу, хтось не втримався. Наші лави порічали на кілька сотень бійців. Ішли далі, коли ринув дощ. Підйом ставав крутішим, а східці слизькішими. Піднявшись на чверть висоти, ми наразились на колону озброєних воїнів, які рухалися нам назустріч. Забрязкали мечі, їхній авангард зійшовся з нашим авангардом. Два бійці впали мертвими. Ми піднялися на два східці, ще один воїн загинув. Так тривало понад годину, і на той час ми зійшли на третину висоти. Ряд бійців, котрі йшли перед Блейзом, та мною поволі танув. Добре, що червоні здоровані були дужче, ніж за воїнів Еріка. Брязкіт зброї, приглушений крик або стогін, і черговий повержений зривався зі схилу та пролітав повз нас. Інколи це був червоний велетень, час від часу траплялися волохаті, та набагато більше було воїнів у ерікових кольорах. Із боєм беручи кожну сходинку, ми піднялися вже на половину висоти. Коли досягнемо вершини, то опинимося перед широкою сходовою галереєю, чиїм точним відображенням є сходи, що спускаються до Ребми. Та галерея веде до великої арки східних воріт Амбера.
У нашому авангарді залишилося близько півсотні бійців. Потім 40, 30, 20, тепер дюжина. Ми піднялися вже на дві третини висоти, сходи різко звивалися поверхнею колвіру, то вперед, то назад, потім знову вперед. Східними підступами до Амбера майже ніхто не користується. Власне, всі ті сходи і арка потрібні не стільки для того, щоб ними ходили, скільки просто для краси. І наш шлях до міста, згідно з первинним задумом, мав пролягати через долину, яку так нещадно випалив Джуліан. Потім ми мали піднятися нагору, пройти схилом невеликий гак і через західну дорогу вступити в Амбер з протилежного боку. Однак Джуліан та пожежа переплутали наші карти. Отже, не судилося утілити в життя такий задум. Мало того, тепер нам не залишалося нічого іншого, крім лобової атаки або, хоча ні, жодних або. Упало ще три ерікових воїни. Ми піднялися на чотири сходинки. Потім шугнув донизу той, який був на вістрі нашої атаки, і один східець ми втратили. Вітер з моря дув холодний, пронизливий, біля підніжжя гори починали збиратися птахи. Крізь хмари проблиснуло сонце. Ерікові було явно не до погоди, коли ми опинилися в нього під носом. Піднялися ще на шість сходинок і втратили одного бійця. Це було якось дивно і сумно і дико. Блейз стояв переді мною, і незабаром настане його черга. А якщо він загине, тоді вже моя. Перед нами залишалося шестеро воїнів, 10 східців. Потім лишилося 5. Ми просувалися далі, повільно, немов черепахи, і на східцях, які я бачив, червоніла кров. І яка ж тут мораль? П'ятий воїн уклав 4, перш ніж загинути самому, якраз на зигзагоподібному повороті. Уперед і вгору. Третій фехтував 2 мечами, він бився завзято, як справжній фанатик, переконаний у власній правоті. Перш ніж загинути, встиг укласти 3 бійців Еріка. Наступний був або не такий завзятий, або не дуже вправний у володінні мечем. Той загинув одразу. І тепер перед нами залишалося 2 бійців. Блейз витягнув із піхов меч, і вкрите філігранню лезо весело засяяло на сонці. «Ось-ось, брате, побачимо, що вони можуть зробити проти принца Амбера!» «До мене черга, сподіваюсь, не дійде!» – сказав я, і Блейз коротко реготнув. Його черга настала, коли до вершини залишалося близько чверті дороги. Блейз різко рванувся вперед, і боєць, який стояв перед ним, каменем ринув донизу. Другому брат прохромив горло вістрям. Третього оглушив, з розмаху опустивши плазом меч йому на голову, та жбурнув його вниз. Четвертий спробував опиратися, однак і він протримався недовго. Я з мечем напоготові, не зводячи з Блейза очей, ішов за ним. Мій брат був невідпорним, таким, як його я ще ніколи не бачив. Він рухався, наче вихор, що змітає всі перепони, а меч його виблискував у світлі сонця, мов живий. А бачили б ви, як розліталися з поперед нього ворожі бійці. А вже ж, Блейз далеко не ангел, як і будь-хто з нас. Але він того дня проявив себе справжнім принцем Амбера. Як довго ще може протриматися Блейз? Хоч не хоч почав міркувати я. У лівій руці Блейза був кинджал, і брат із брутальною несамовитістю орудував зброєю, опиняючись сам на сам із суперником. Залишився без кинджала, коли той застряг у горлі 11-ї жертви. Низка воїнів, які протистояли Блейзові, здавалася нескінченною. Мабуть, вона тягнулася аж до вершинного майданчика. Дивлячись на Блейза, я щиро вірив, що до мене черга так і не дійде. Був майже впевнений у цьому. Ще 3 ворожих воїни полетіли мимо мене донизу, і ми вийшли на рівненький п'ятачок, де сходи знову повертали. Розчистивши майданчик, Блейз почав підійматися далі. Я вже десь півгодини приглядав за ним, і весь час ворожі воїни гинули один за одним. До мене долинав приглушений благовійний гомін тих, які йшли за мною. Я вже майже повірив у те, що Блейз самотужки дійде до вершини. У його арсеналі були всі мислимі та немислимі хитрощі. То він пускав у хід плащ, відбиваючи ним удари та осліплюючи суперника. То ставив воїнам підніжки. То хапав суперника за п'ястки і щосили викручував,
і той нападав, навіть не встигнувши вступити у двобій. Так ми заволоділи ще одним майданчиком. На рукаві у Блейза проступила кров, але він усміхався, мов нічого не сталося. У воїнів Еріка, які стояли за тими, що їх наліво і направо косив Блейз, обличчя були попелястого кольору. І Блейзові це явно додавало сил. Гадаю, і моя присутність не кращим чином діяла на ворога, і бачачи, що у разі чого я стану гідною заміною своєму братові, вони нервували, їхні страхи росли та сковували їхні руки. Згодом я дізнався, що їм уже було відомо про битву на морі. Розчищаючи шлях, Блейз досягнув наступного майданчика, звільнив його від ворогів і продовжив сходження на вершину. Хто б міг подумати, що він зможе стільки пройти? Боюся, мені таке було б не до снаги. Я досі не бачив такої фантастичної фехтувальної техніки та фізичної витримки, якщо не брати до уваги подвиг Бенедикта, коли він утримував перевал над Арденами проти місячних вершників з Генеш. Тим часом я зауважив, що Блейз, попри всю свою перевагу, починає здавати. Як вже його підтримати, замінити, дати йому змогу віддихатись? Однак наразі я нічим не міг допомогти, тож просто йшов за ним як тінь і лише благав долю, щоб наступний удар не став для нього останнім. Я знав, що сили покидають його тіло. Від того місця, де ми зараз були, до вершини залишалося не більше сотні футів. І раптом я відчув, що Блейз став мені близьким, як ніколи. Він не просто був братом, він бився заради мене. Я сумніваюся, що Блейз мав сильну впевненість у перемозі, однак він продовжував битися, щоб у кінцевому підсумку розчистити мені дорогу до престолу. Він убив ще трьох супротивників, але меч його рухався з кожним разом повільніше. Дійшовши до четвертого, він бився добрих 5 хвилин, перш ніж перешив його. Я вже не сумнівався в тому, що наступний суперник буде для Блейза останнім. Однак цього не сталося. Коли Блейз дав раду із тим, я перекинув меч із правої руки у ліву, правою ж витягнув із піхов кинджал і метнув його. Він по самісінькій руків'я увігнався в горло наступного воїна. Блейз перестрибнув через 2 сходинки, зробив підніжку ще одному і скинув його вниз. Потім, ударивши знизу, розпанахав черево наступному. Я кинувся вперед, щоби бути з Блейзом і при потребі вступити в бій. Однак наразі він не потребував моєї допомоги. У Блейза відкрилося 2 дихання, і він уклав ще 2. Я гукнув, щоб мені передали кинджал, і незабаром хтось із задніх бійців уклав його в мою долоню. Я узяв кинджал на поготів, і коли рухи Блейза ставали знову важкими, метнув його у того, з ким він бився. Тієї ж миті супротивник зробив різкий випад, і кинджал, замість поцілити вістрям у горло, вдарив ручкою по голові. Блейз ударив його у плече, і він зірвався вниз. Але назустріч Блейзові кинувся наступний воїн, і хоча брат одразу прохромив його мечем, він вдарив Блейза у плече, і обидва зірвалися зі схилу. Я діяв інстинктивно, ледь усвідомлюючи, що роблю. Однак рішення, прийняті за тисячні частки секунди, завжди виправдані, як це чудово знав. М'язи, рефлекси, все працювало блискавично. Лівою рукою я сягнув до пояса, схопив колоду карт і кинув Блейзові за мить до падіння. Він, застигнувши на краєчку, неначе вагався, зриватися йому чи ні. «Лови, дурню!» – крикнув я. І він упіймав. А ще за мить мені стало вже не до Блейза. Я мусив відбиватися і нападати сам. Тож не бачив, що там було далі. Розпочався останній виток нашого сходження на вершину Колвіру. Щоб не бути багатослівним, я скажу просто. Ми зайняли вершину. Я стояв на плоскій маківці гори, і до мене підтягувалися наші воїни. Ми згрупували наші сили і продовжили наступ. Годину витратили на те, щоб дійти до великої арки. Пройшовши через арку, ми вступили в Амбер. Не знаю, де був тепер Ерік, але певен, що йому і у найстрашнішому сні не привиділося б, що ми зайдемо так далеко. І ще я подумав, цікаво, а де зараз Блейз? Чи вдалося йому скористатися картами до зіткнення із землею? Але про це розмірковував я уже ніколи не дізнаюся. Ми недооцінили геть усе, що тільки можна було недооцінити. Зараз ми сильно поступалися чисельно,
і не залишалося нічого іншого, як битись, доки вистачить сил. Навіщо я вчинив таку дурницю, віддавши карти Блейзові? Знав, що Блейз не має власної колоди, тому, власне, і кинув йому свої карти. Далися ознаки століття в тіні, що зветься Земля. Я міг би скористатися картами, щоб утекти, якби раптом справи пішли шкеребель. А до цього вже йшлося. Ми билися до сутінок, і від нас залишилася жалюгідна купка. Місце, де нас оточили, лежало за тисячі ярдів від початку Амбера, однак до палацу було ще далеко. Ми відбивалися від ворога і гинули один за одним. Нас розгромили вщент. Левела або Дейдра не відмовили б мені в притулку. І чому я це зробив? Убивши ще одного ворожого воїна, я викинув цю думку з голови. Сонце сіло, і небо заповнило темрява. Нас тепер залишалося кілька сотень. За весь цей час ми на жоден крок не наблизилися до палацу. А потім я побачив Еріка. Почув, як він викрикує команди. Як би міг до нього дотягнутися? Та для мене він був недосяжним. Я, мабуть, здався у полон, щоб зберегти від загибелі залишки війська, яке служило мені вірою і правдою. Однак здаватися просто не було кому. Та й ніхто не вимагав од нас цієї здачі. Якби я навіть заходився криком, Ерік мене все одно не почув би. Він командував боєм і був далеко від мене. Та ж ми билися далі, і невдовзі нас залишилося 100 осіб. Скажу вам просто, Ерікові люди перебили всіх, окрім мене. На мене ж накинули тенета і засипали стрілами з тупими наконечниками. Нарешті я не витримав і впав. Мене почали бити палицями, тоді мені зв'язали руки і ноги. А потім пригадую тільки те, що був справжній кошмар. І здавалося, мої муки не закінчаться. Ми програли. Я прокинувся в темниці у глибоких підземеллях Амбера, шкодуючи, що зайшов так далеко. Те, що досі живий, означало, Ерік має стосовно мене якісь плани. Я уявив важкі кайдани, вогонь і катувальні щепці. Лежачи на відсирілій соломі, жваво малював у розмислах свою майбутню деградацію. Скільки часу провалявся непритомним? Хто його знає? Оглянув темницю, чи не знайдеться в ній чогось, чим можна вкоротити собі віку. Нічого підходящого не знайшов. Усі мої рани горіли вогнем, а ще відчував смертельну втому. Тоді знову розтягнувся на соломі і заснув. Я прокинувся, ніхто сюди так і не приходив. Ані когісінько, кого б я міг би підкупити, чи хто брав би мене на тортури. Їжі також ніхто не приносив. Лежачи загорненим у плащ, я згадував усе, що сталося відтоді, коли пробудився у Грінвуді та відмовився від ін'єкцій. Напевне, краще було б не відмовлятися. Я пізнав, що таке розпач. Скоро Еріка коронують, і брат мій буде королем Амбера. А може й уже коронували. Та сон така приємна штука, а я так стомився. Тільки тепер мав гарну нагоду як слід відпочити і забути про свої рани. Темниця моя була чорна, смердюча і до того ж сира. Навіть не знаю, скільки разів я прокидався, а потім знову поринав у сон. Двічі виявляв біля дверей піднос, а на підносі м'ясо, хліб та воду. В моїй темниці стояла майже цілковита темрява, а холод пробирав до кісток. Я сидів у ній і чекав, просто чекав. А потім по мене прийшли. Відчинилися двері, у камеру влилося трохи світла. Я заморгав, звикаючи до нього, і цієї миті мене гукнули. У тюремному коридорі було тісно від озброєного люду, тож зрозумів, що прочатися не в моїх інтересах. Потерши долоною заросле підборіддя, пішов туди, куди було наказано. Після тривалого переходу ми вийшли до зали зі спіральними сходами і почали підійматися ними. Все відбувалося у цілковитій тиші. Я своїх проводжатих ні про що не запитував, а самі вони нічого мені не пояснювали. Ми піднялися на самісінький верх, і мене конвоювали до палацу. Завели до теплої та чистої кімнати і наказали скинути одяг. Покірливо роздягнувшись, я заліз у гарячу, аж паруючу купель. Біля купелі з'явився слуга. Він здер мене весь стемничий бруд, поголив та підстриг. Коли я помився і витерся, мені видали чистий одяг,
чорного та сріблястого кольорів. Я вдягнувся. На плечі мені накинули чорний плащ і застібнули його срібною трояндою. «Ось тепер ви готові!» – сповістив начальник варти. «Вам сюди!» І я в супроводі вартових пішов за ним. Мене завели в якийсь далекий закуток палацу, де коваль закував мені руки в кайдани, а ноги – у важенні ланцюги. Розірвати їх було годі й сподіватись. Я знав, що опиратися безглуздо. Мене побили б до безпам'ятства і все одно примусили пробити те саме. Довелося скоритися. Потім кілька охоронців узяли мої ланцюги і повели мене назад, у передню частину палацу. Я йшов, не звертаючи увагу на велич довкола. Бранцям нема діла до прекрасного. Ще трохи лежатиму десь мертвий, або в очікуванні мук сидітиму у кімнаті для тортур. Так чи інакше, від мене зараз мало що залежало. Мельком, зиркнувши у вікно, побачив, що на дворі починається вечір. Мене повели через зали, однак жодної ностальгії я не відчував. Проминувши довжелезний коридор, ми зайшли до просторої бенкетної зали. Увесь її простір був заставлений столами, всюди сиділи люди, і багатьох із них я знав. На знатних персонах довкола мене палили барвами чи не всі вишукані сукні та костюми, що були в амбері. З-під смолоскипів лилася музика. Столи ломилися від їжі, однак ніхто з гостей ще не трапезував. Хтось із присутніх, скажімо, та ж Флора, був знайомий мені, інших бачив уперше в житті. Серед гостей сидів лорд Рейн, менестрель, якого я колись посвятив у рицарі. Відколи бачив його востаннє, збігло вже не одне століття. Лорд Рейн помітив, що я дивлюся на нього, і поспішив одвернутися. Мене провели у кінець головного столу і всадовили межі гостей. Охоронці залишилися стояти за моєю спиною. Вони взяли кінці моїх ланцюгів і пристебнули їх до кілець, які, вочевидь, недавно вмонтували в долівку. Чільне місце за столом було ще порожнє. Я не знав жінки праворуч від мене, зате ліворуч сидів Джуліан. Я вдав, ніби ми з ним не знайомі, натомність втупив очі в сусідку. Худорляву, маленьку білявку. «Добрий вечір», – привітався я з нею. «Мені здається, нас іще не познайомили. Мене звати Корвін». Вона, шукаючи підтримки, поглянула на чоловіка праворуч од неї, важкого з рудою чуприною рясно вкритого ластовиню. Але той відвернувся і з несподіваним запалом завів жваву розмову із сусідкою, яка сиділа праворуч од нього. «Не розумію, чому б вам не потеревеніти зі мною?» – знову звався я. «Не бійтеся, я не кусаюся». Вона ледь усміхнулась і мовила. «Я Кармела. Як ваші справи, принце Корвін?» «Яке у вас гарне ім'я», – сказав я. «А справи мої краще не буває. Скажіть мені, що саме така гарна дівчина, як ви, робить тут?» Вона швидко ковтнула води. «Корвіни», – гучніше, ніж треба, подав голос Джуліан. «Думаю, леді не в захваті від твоєї зухвалості і поганих манер». «Та ну, вона тобі це сказала?» Я думав, Джуліан почервоніє від сорому. Але ж ні, натомість він побілів, як стіна. «Ну, знаєш, це вже занадто». Тоді я потягнувся і навмисно дзенькнув ланцюгами. Цим, по-перше, справив певне враження, а по-друге, дізнався, як сильно вони мене стримують. А вже ж запас ходу був дуже обмежений. Ерік і щодо цього подбав. «Ходи на ближче, братику», – мовив я. «І розкажи мені на вушко все, що ти про мене думаєш». Та Джуліан вдавав, що не почув. Серед усіх присутніх я сів до столу найостаннішим. Отож, думалося, мені скоро почнеться те, заради чого влаштували збіговисько. Так воно і сталося. Залунали 6 горнів. Просурмивши 5 нот, і до зали зайшов Ерік. Підвелися всі, крім мене. Охоронцям довелося потягнути за ланцюги, щоб зіп'яти мене на ноги і тримати в такому положенні. Усміхнувшись, Ерік почав спускатися сходами праворуч від мене. На ньому була горностаєва мантія, з-під якої ледь-ледь визирали його кольори. Дійшовши до свого місця за столом, він зупинився біля крісла. За спиною у нього постав слуга, а виночерпії взялися обходить гостей, наливаючи їм вина. Коли всі келихи були наповнені, Ерік підняв посудину з напоєм і проказав:
Бажаю, щоб ви жили вічно у вічному місті Амбер. Гості теж підняли келих. Тільки я не підняв. Візьми келиха, наказав мені Джуліан. А ти подай, відпарирував я. Джуліан зиркнув на мене, але келиха не подав. Але я тоді швидко нахилився вперед і підняв келиха. Хоча нас розділяло кілька сот людей, мій голос було чути за всю залу. І поки Ерік не зводив з мене очей, я проголосив тост. «За Еріка, який сидить у дальньому кінці столу!» Ніхто не ворухнувся, щоб ударити мене. Джуліан вилив вино на долівку. Всі інші вчинили так само, і тільки я, п'ючи великими ковтками, встиг осушити майже весь келих, перш ніж його вибили з моїх рук. Потім Ерік усівся, і всі в залі посідали теж. Мене всадили на стілець силомиць. Почали подавати страви і позаяк, а я, на відміну від більшості гостей, був голодний як вовк, то з превеликим задоволенням накинувся на їжу. Трапеза розтягнулася на 2 з лишком години, і поки їли, у залі грала музика. За весь час ніхто й словом не озвався до мене, більше я також ні з ким не розмовляв. Однак моя присутність давала знаки, і за нашим столом було тихіше, ніж за іншими. Праворуч від Еріка сидів Каїн, і я для себе зробив висновок, що Джуліан нині не фаворіт. Серед гостей не побачив ані Рендома, ні Дейдри. Поміж численних вельмож було багато і таких, яких я знав і навіть мав колись за друзів. Однак сьогодні хоч би хтось, бодай, кивком голови відповів на мій погляд. А потім до мене дійшло. Для того, щоб Ерік став королем Амбера, залишилося виконати невеличку формальність. Так воно невдовзі й сталося. Після обіду, коли ніхто нічого вже не проголошував, Ерік без жодного слова підвівся. Сяйнули, знову скидаючи угору сурми, хрипкі звуки сколихнули повітря. Утворилася процесія, що прямувала в тронну залу Амбера. Я знав, що мало бути далі. Ерік став перед троном, і всі покірливо схилили голови перед майбутнім королем. Окрім моєї особи, звичайно. Тоді мене силомиць опустили навколішки. Сьогодні був день коронації Еріка. Стало тихо. Потім Каїн виніс подушку, на якій лежала корона. Корона Амбера. Він опустився навколішки і завмер, подаючи корону Ерікові. Різко смикнувши мене, звели на ноги і потягнули вперед. Що мало статися далі, мені вже було відомо. Це знання зійшло на мене як осяяння. І коли я зрозумів, що до чого, то почав відчайдушно пручатися. Проте опір мій був швидко зломлений, а я поставлений навколішки перед тронними східцями. Тихо заграла музика, це були зелені рукави, і Джуліан, який стояв у мене за спиною, врочисто проказав. «Дивіться всі, як коронується новий король Амбера!» А потім пошепки до мене. «Візьми корону і подай її Еріку, він сам себе коронуватиме». Я перевів погляд на корону Амбера, що лежала на багряній подушці у Каїнових руках. Корона була зроблена зі срібла і мала 7 високих зубців, кожен з яких вінчав коштовний камінь. Її оздоблювали смарагди, а навпроти скронь у срібло були вмонтовані 2 великих рубіни. Я не рухався, пригадуючи ті часи, коли бачив під цією короною батькове обличчя. «Ні», – відказав я просто і негайно, отримав сильного ляпаса по лівій щоці. «Візьми корону і подай її Еріку», – повторив Джуліан. Я хотів його вдарити, але туго напнуті ланцюги стримували рухи. Мене лупнули знову. Погляд мій зупинився на високих, гострих зубцях. «Дуже добре», – сказав я нарешті, простягуючи руку за короною. Узяв її обома руками, хвильку потримав, наче зважуючи, тоді швидко вдягнув собі на голову та оголосив. «Я Корвін, проголошую себе королем Амбера!» Корона була негайно знята і повернута на подушку. Кілька разів мене огріли по спині. Приглушений гомін перебіг залою. «А зараз візьми її та зроби, як належить», – сказав Джуліан. «Подай корону Ерікові». Мене вдарили знову. «Давай, чорт з тобою», – погодився я, відчувши, як сорочка на мені насичується чимось мокрим. Цього разу я взяв корону і жбурнув, цілячись Ерікові в око. Він обіймав корону правою рукою, і поки мене знову духопелили, всміхнувся мені. «Дякую, Ерік. А зараз я звертаюся до всіх, хто тут присутній,
і до тих, хто чує мене, будучи в тінях Амбера. Я здобув трон законно і, зійшовши на нього, стану королем за правом своєї крові». «Брехун!» – крикнув я. Чиясь рука лягла мені на рот. «Я, Ерік, проголошую себе королем Амбера, Еріком Першим!» «Хай живе король!» – тричі гаркнула вся зала. Потім Ерік нахилився до мене і прошепотів. «Тільки-но твої очі бачили найпрекрасніше видовище, яке ти тільки можеш уявити!» Повернувшись, брат крикнув. «Охорона, забрати Корвіна до кузні та випалити йому очі! Нехай нинішні події стануть для нього останніми, що він побачив! А потім ув'язніть його в найглибшій, найтемнішій камері у підземеллях Амбера, і хай його ім'я порине в забуття!» Я плюнув у Еріка, і мене знову побили. Опирався як міг, але мене таки вивели. Коли тягнули через залу, ніхто навіть не глянув у мій бік. Останнім образом, який відкарбувався у моїй пам'яті, був Ерік, котрий сидів на троні, благословляв підданих та мило всміхався. Наказ щодо мене виконали. І дякувати долі я знепритомнів до того, як усе закінчилося. Навіть приблизно не можу сказати, скільки часу минуло відтоді, коли я пробудився, занурений у чорнильну пітьму. Голова розколювалася від болю. Можливо, що якраз тоді я й вивернув прокляття. А зрештою це могло статися і тієї миті, коли до моїх очей торкнулося залізо, розпечене до білого жару. Стосовно цього я губився. Зате достеменно знав, що Ерік, допоки сидітиме на троні, про спокійне царювання може навіть не мріяти. Прокляття принца Амбера, а надто проголошене тоді, коли в тобі нуртує дика злоба, просто приречене на здійснення. Пальці люто стискали солому, кинуту в чорній темниці. Сліз не було. І це найбільше мене лякало. Через деякий час, мабуть, лише богам відомо, скільки збігло хвилин чи годин, знову зморило на сон. Коли прокинувся, біль ще не зник. Я зіп'явся на ноги і став міряти кроками своє помешкання. 4 кроки в ширину і 5 у довжину. В долівці був отвір для справляння природних потреб, а в куті лежав набитий соломою матрац. У дверях над порогом була невеличка шпарина, а коло неї з того боку стояв піднос із куснем засохлого хліба та пляшкою води. Я поїв, попив, однак це ані трохи не додало сил. Нестерпно боліла голова, а в душі продовжували вирувати пристрасті. Ніхто не дошкуляв мені візитами, і я спав, скільки хотів. Прокидаючись, прошкував у інший кінець камери, навпомацьки шукав там їжу, і якщо вона була, з'їдав її. Коли прокинувся в 7-му, біль в очницях минув. О, як я ненавидів рідного брата, котрий царював тепер в Амбері! Краще б він мене вбив. Я намагався уявити, як сприйняли мою покару люди, але в мене нічого не виходило. Однак твердо знав, Ерік ще не раз пошкодує, що був таким жорстоким. Переконаємось, якою він співатиме, коли пітьма дістанеться аж до Амбера. Так почалися мої дні у темряві, і я не мав ані найменшої змоги вимірювати їхній плин. Навіть якби у мене були очі, то тут, у цьому підземеллі, все одно не зміг би відрізнити день від ночі. Час минав своїм робом, мене для цього наче не існувало. Нерідко я думав про це, і тоді мене кидало в дрож та приймав рясний піт. Скільки вже сиджу тут? Кілька місяців? Кілька тижнів? Кілька годин? Чи, може, минули вже роки? Поступово забував усе, що так чи інакше стосувалося часу. Я спав, ходив по камері, точно знаючи, де поставити ногу та коли повернути, і розмірковував про те, що зробив та чого не зробив. Подеколи сідав, схрестивши ноги, і починав дихати повільно, глибоко, намагаючись звільнити розум від думок. Сидів так подовго, наскільки вистачало терпцю. Було щось комічне у подібній бездумності. Ерік вчинив дуже мудро, осліпивши мене. Вся сила ніби залишилася зі мною, але користі з неї не було жодної. Сліпа людина не має змоги рухатися між тінями. Борода моя відросла до грудей. Волосся теж було ні в року довге. Упервах мене постійно мучив голод. Та потім апетит притупився. Іноді, коли різко зводився на ноги, паморочилося в голові.
Здатність бачити поверталася до мене у нічних жахіттях, а коли прокидався, мучив біль від безсилої люті. Однак трохи згодом розмірковування дещо віддалилися від тих подій, що спричинили мій нинішній стан. Мені вже починало здаватися, що це відбувалося не зі мною, а з кимось іншим. І зрештою в цьому був якийсь резон. Я втратив багато ваги. Коли думав про себе, уява малювала блідого і худого, як смерть чоловіка. Кілька разів мені хотілося розплакатися, проте навіть такої змоги був позбавлений. Щось погане сталося зі слізними протоками, а взагалі мене жахало, що людину можна довести до такого стану. Якось хтось легенько пошкрябав у двері, і я не звернув на це уваги. Тоді пошкрябали знову, та я вперто мовчав. А потім почув, як хтось, немов запитуючи, прошепотів моє ім'я. Підійшовши до дверей, я озвався. «Так, це я, Рейн», – проказав невидимий гість. «Як ви там?» У відповідь я засміявся. «Чудово, просто чудово», – відказав йому. «Кожен вечір біфштекс і шампанські, молоді танцівниці, боже мій, невже не розумієш, що і до чого? Мені дуже шкода, що нічим не можу вам допомогти», – мовив Рейн, і я розчув у його голосі щирий біль. «Та знаю». «Я б неодмінно щось зробив, якби мав змогу», – запевнив Рейн. «І це знаю. Я приніс вам дещо. Ось, тримайте». Кілька разів легенько рипнуло віконце внизу дверей камери, прочинаючись усередину. «Що там?» – поцікавився я. «Трохи чистого одягу», – почав пояснювати Рейн. «Три свіжі хлібини, головка сиру, яловичина, дві пляшки вина, блок сигарет та купа сірників». Мої слова від розчулення застрягли у горлі. «Рейне, дякую, ти справжній друг. Але як ти зміг усе це пронести?» «Я знайомий з охоронцем, котрий чатує сьогодні. Він триматиме язика за зубами. Цей хлопець у великому боргу переді мною». «Ну, один його донос, і всі борги перед тобою списані», – сказав я Рейневі. «Звичайно, я безмежно тобі вдячний, але більше сюди не приходь. Хоча ніхто не здогадається, що ти тут був. Можеш повірити, заховаю всі сліди». «Як би мені хотілося, Корвіне, щоб усе було зовсім інакше». «Цілком з тобою згідний. Дякую, що не забув про мене, коли вам навіть думати про це не можна». «То не так уже й важко», – сказав Рейн. «Скільки часу мене тут тримають?» 4 місяці та 10 днів. А що нового в Амбері?» «Ерік при владі, і оце, власне, і все». «А де Джуліан?» «Джуліан та його бійці повернулися до Орденського лісу. Чому?» «Віднедавна там почали з'являтися стіни якісь дивні тварюки». «Зрозуміло. А як Каїн?» «Каїн досі в Амбері, живе для свого задоволення, п'є, гуляє, ніщо інше його не цікавить». «А Джерард?» «Він адмірал, командує всім флотом». Не без полегшення я зітхнув. Було в мене побоювання, що Ерік так або інакше пригадає Джерардові його відступ під час мого морського походу. «А що чути про Рендома?» «Під домашнім арештом, сидить у своїх апартаментах». «Що, і до нього дісталося?» «Еге ж, він прийшов в лабіринтом у Ребмі і мав при собі арбалет. І перш ніж Рендома взяли, він устиг поранити Еріка». «Он як? Чому ж його тоді не вбили?» «Ну тут подейкують, що він одружився з придворною дамою з Ребми, а Ерік не хотів давати їм жодного приводу до чварів. Мойра – могутня правителька, і люди говорять, що нібито Ерік хоче запропонувати їй стати його королевою. Плітки, звичайно, але щось у цьому є». «Так», – погодився я. «Ви їй подобалися, це правда?» «Щось таке було, а ти звідки знаєш?» «Я був там, коли оголошували вирок Рендому. Мені вдалося перекинутися з ним кількома словами. Леді В'яла заявила, що вона його дружина, і попросила, аби її кинули заграти разом з ним. І Ерік ще досі не знає, як відповісти». Я подумав про ту сліпу дівчину, яку не бачив та ніколи не побачу, і мені стало дивно. «І давно це все сталося?» – поцікавився я. «34 дні тому», – відповів Рейн. «Це було тоді, коли з'явився Рендом. Рівно через тиждень В'яла попросилася до свого чоловіка. Мабуть, це дуже дивна жінка, якщо вона по-справжньому кохає Рендома». «Мені теж так здається», – погодився Рейн. «Хоча ніколи не бачив пари дивнішої, ніж вони. Якщо зустрінеш його знову, перекажи йому від мене вітання і моє співчуття». «Неодмінно.
А як почуваються мої сестри? Дейдра і Левелла залишаються в Ревмі. Щодо леді Флорімель, то Ерік наблизив її до себе, осипав ласками, і тепер вона поважна пані при його дворі. Куди поділася Фіона, я не знаю. Про Блейза нічого не чути, я чомусь упевнений, що він загинув. Він не міг не загинути, погодився зі мною Рейн. Але тіла його так і не знайшли. А що Бенедикт? Як завжди, ні слуху, ні духу. А з Брендом що? Теж нічого не чути. Отепер ніби все, пройшлися усіма родинними деревом у його теперішньому вигляді. Як у тебе з баладами? Написав щось нове? Ні, мовив Рейн. Я ще працюю над облогою Амбера. Та якщо навіть допишу, то її все одно заборонять. Я просунув правицю у віконце внизу дверей. Хочу потиснути тобі руку, мовив до Рейна, і відчув, як його правиця доторкнулася до моєї. Ніколи не забуду того, що ти для мене зробив, але більше сюди не приходь. Ти ризикуєш наразитися на Еріків гнів, а це навряд чи мудро з твого боку. Потиснувши мені руку, Рейн щось пробурчав у відповідь і пішов. Я знайшов пакет, свідчення його милосердя, і почав напихатися м'ясом, найбільш швидкопсувним продуктом з усіх принесених. М'ясо з'їдав великими кавалками хліба. Тільки тепер, отак розкошуючи, зрозумів, що вже майже забув, якою смачною буває їжа. Потім мене похилило на сон, і я заснув. Спав, мабуть, недовго, а прокинувшись, відкоркував пляшку вина. Тепер, коли від кволості ледве тримався на ногах, для того, щоб так-сяк захмеліти, мені знадобилося менше алкоголю, ніж колись. Я запалив сигарету, вмостився на лежаку, сперся спиною на стіну і поринув у роздуми. Рейна знав ще тоді, коли він ходив пішки під стіл. Я був уже цілком дорослим, а Рейна чи не всі вважали кандидатом у придворні блазні. Худорлявий, розумний хлопчисько. Люди знущалися з нього, нерідко втрачаючи всяку міру. І я не був кращим за них. Ще я писав балади і клав їх на музику, а Рейн десь дістав лютню. І сам, без сторонньої допомоги, навчився грати на ній. Невдовзі ми з Рейном утворили дует та співали на два голоси. Він мені швидко сподобався, я вирішив зробити з нього фехтувальника. Учнем Рейн був, прямо скажемо, нікудишнім. Але я мучився від сорому за те, як ставився до нього раніше. Крім того, він чомусь був у захваті від мене, тож довелося не шкодувати для нього незаслужених похвал і зрештою таки виліпив з нього непоганого фехтувальника. Я не каявся у цьому жодного разу, і Рейн, гадаю, теж. А невдовзі він став придворним менестрелем Амбера. Весь той час я називав його своїм пажем, а коли почала назрівати війна проти чорних сил Стіні, яка звалася Вірмонкен, я зробив його зброєносцем, і він разом зі мною пішов воювати. І там на полі бою під час баталії при водоспадах Джонса я посвятив його в рицарі. І скажу вам, Рейн чесно заслужив цей титул. Після війни він продовжував творити музику, і віршувати, і переріс мене як поет та композитор. Його кольором був малиновий, а слова він наче карбував зі щирого золота. В Амбері я мав небагато друзів, лише двоє чи троє, і одним з них був Рейн. Та я не думав, що він одважиться піти на ризик, аби дати мені змогу гарно поїсти. Не вважав, що взагалі знайдеться охочий це зробити. Я випив ще трохи вина, закурив ще одну сигарету, так би мовити, на Рейнову честь. Хороша він людина, що й казати. Цікаво, думав я, чи довго Рейн зможе тримати все це в таємниці. Не допалки, а згодом і порожню пляшку я викинув у отвір вбиральні. Хто зна, чи не нагряне хтось до мене з обшуком. А мені не хотілося, щоб у камері залишалися сліди бенкету. Я з'їв усе, що Рейн приніс мені, і перше за весь час ув'язнення відчув, що об'ївся. Другу пляшку вина заховав на той випадок, якщо раптом захочеться напитися як зюзя і забутися. Минуло ще трохи часу, я знову повернувся до звичного за мого теперішнього стану плину життя. На що сподівався найбільше, то це на те, що Ерікові навряд чи до снаги оцінити наші істинні можливості. Так він став визнаним королем Амбера. Але бути королем не означало знати все, принаймні поки що. Чи знати хоча б настільки, як знав наш батько? Був один шанс проти мільйона, що всі обставини складуться так, як треба мені. Шанс мізерний, але все ж це краще, ніж ніщо. І саме цьому мізерному шансові я завдячую тим, що не зірвався у безодню розпачу, залишився при здоровому глузді. Хоча хто знає,
Може, я вже й божеволів, а потім до мене повертався розум. Тут на порозі хаосу чітко бачив, що в моєму житті час від часу траплялися дні, про які нічого не можу сказати. Лише боги знають, чим наповнені такі дні, а я? Звісно, можна було б сподіватися, що однієї чудової днини зустріну блискучого психіатра, і він допоможе мені зазирнути у глибини підсвідомого, але я ні за що в це не повірю. Шановні лікарі, не ображайтесь, однак ви ще не доросли до того рівня, щоб працювати з нами, особами королівського роду Амбера. Хай би що я робив, лежав, сидів чи походжав камерою, все це у липкому німотному мороці. Став дуже чутливим до звуків. Чув шелест пацюкових лап по соломі, віддалений стогін інших в'язнів, відлуння кроків охоронця, котрий ніс мені тацю з їжею. Я вчився визначати відстані і напрямки, орієнтуючись лише на звук. Мабуть, і запахи почав відчувати гостріше, однак думати про них намагався якомога менше. Міг заприсягнутися, що тут, у цьому підземеллі, крім цілком зрозуміло нудотних пахощів тюрми, ще довго смерділо гниючою плоттю. Цікаво, думав я, коли не стане мене, як скоро це помітять? Скільки окрайців хліба і мисок тюремної бурди має залишитися нечіпаними, щоб охорона нарешті вирішила перевірити, як почувається в темниці в'язень? Від того, якою буде відповідь на це запитання, могло багато що залежати. Огидний запах смерті стояв тут не день і не два. Я знову спробував міркувати в часових категоріях, і з усього виходило, що такий сморід з'явився більше тижня тому. Хоч як я намагався розтягнути задоволення на довший час, як упирався приємній спокусі, от ще тільки одну. Настав той день, коли у мене залишилася остання пачка цигарет. Відкривши її, дістав цигарку і закурив. У мене був блок Салема, і я вже викурив 11 пачок, або 220 цигарет. Колись засік, скільки часу потрібно, щоб викурити сигарету. 7 хвилин. Рахуємо. За курінням я провів 1540 хвилин, або 25 годин і 40 хвилин. Перерва між двома сигаретами щонайменше година, а радше півтори. У цьому я не сумнівався. Гаразд, будемо вважати, що півтори. На сон витрачаю від 6 до 8 годин щодоби. Отож, період неспання 16-18 годин на добу. Виходить, що за день висмалюю 10-12 сигарет. Це означає, що відтоді, коли мене відвідав Рейн, спливло вже 3 тижні, плюс-мінус кілька днів. Рейн казав мені, що від дня коронації минуло 4 місяці та 10 днів. Отже, коронувався Ерік 5 місяців тому. І з останньою пачкою я носився, мов дурень, з писаною торбою. Кожна сигарета була для мене як любовна пригода. Коли ж цигарки закінчилися, від горя був сам не свій. А потім, мабуть, знову минуло багато часу. Мої думки раз у раз поверталися до Еріка. Цікаво, чи не заважка йому корона? Над якими труднощами він нині б'ється? Що робить чи збирається робити зараз цієї миті? Чому Ерік ані разу не спустився сюди, аби помордувати мене? І чи можливо таке, що про мене забули в Амбері, хоча б і за королівським наказом? А то вже дзузьки, відповів сам собі. А що ж мої брати? Чому жоден не зв'язався зі мною? Дістати мою карту, скасувати вирок Еріка, здавалося б, що можна бути легше. Але де там, ніхто навіть пальцем об палець не вдарив. Я довго думав про Мойру, останню жінку, яку кохав. Чим вона займається? Чи згадувала мене? Мабуть, ні. Хто зна? Може, тепер вона коханка Еріка, або ж навіть його дружина, тобто королева? Чи Мойра коли-небудь розмовляла з ним про мене? Думаю, що також ні. А що мої любі сестрички? Про них краще забути. Хвойда вона і у Амбері Хвойда. Колись мені вже доводилося втрачати зір на землі у 18 столітті, коли спалах пороху в гарматі у зворотній від дула бік опалив очі. Але тоді моя сліпота тривала близько місяця, після чого зір відновився. Ерік, наказуючи випалити мені очі, прирікав мене на вічну сліпоту. Я досі вкривався потом і здригався, а інколи прокидався з криком, коли до мене повертався спогад про залізо, розпечене до білого жару і піднесене під очі. А потім цей нестерпний дотик. Неголосно застогнавши, я продовжував міряти кроками темницю. Не міг зробити нічогісінько. І в тому, що зі мною сталося, це було найстрашніше.
Я залишався безпорадним, як ненароджене немовля. Ладен був душу віддати за те, щоб народитися вдруге, але мати при цьому здоровий зір і здатність виміщати свою злість. Бодай на годину з мечем у руці, аби ще раз зійтися у двобої з братом. Знову, впавши на лежак, я заснув. Коли пробудився, вже принесли їжу. Я поїв і взявся звично походжати темницею. На руках та ногах у мене повідростали довжелезні нігті. Борода сягала вже нижче пояса, а волосся весь час опадало на очі. Не мити стільки часу тіло безперервно свербіло. Можливо, по мені вже й в оші бігали, але достеменно я цього не знав. Один той факт, що принца Амбера можна було довести до такого стану, байдуже де, коли і хто це міг зробити, викликав у мене страшенне обурення. Адже я виріс із переконанням, що кожен з нас – це щось непереможне, чисте, з холодним розумом, тверде, мов діамант, такий самий, як наші портрети на картах. Однак реальність виявилася цілком іншою. Принаймні, з простими людьми ріднило те, що у нас, як і в них, була межа витривалості. Подумки, я грав сам із собою в різні ігри. Розповідав собі бувальщини, згадував приємні моменти, а їх у мене таки вистачало. Оживляв у пам'яті стихії вітер, дощ, сніг, тепло літа й освіжаючий легіт весни. Там, на землі, я мав невеличкого літака, і коли піднімався на ньому в небо, переживав відчуття, котре нічим не передати. Я згадував вражаючі кольори і перспективою блискучі панорами, міста, які бачив з висоти пташиного польоту, безмежну небесну блакить, отари хмар, цікаво, де вони тепер, і чистий безмір океану під крилом свого літака. Згадував жінок, яких любив, гостини і все, що так або інакше стосувалося війни. Тільки тоді, коли черговий блок земних споменів був вичерпаний, я хоч не хоч повертався думками до Амбера. І ось одного разу, коли знову думав про Амбер, мої слізні протоки раптом ожили. Я заплакав. І коли знову минула нескінченність, заповнена непроникною чорнотою та численними снами, почув звуки кроків, які зупинилися перед дверима моєї камери. Рипнув ключ у замковій шпарині. Від рейнових гостин спливло стільки часу, що я вже встиг забути смак вина та сигарет. Не міг би оцінити цей проміжок з точністю до дня чи тижня, але знаю, що він виявився дуже великим. У коридорі було двоє чоловіків. Визначив це з їхніх кроків, ще до того, як почув голоси. Один голос я впізнав. Двері відчинилися, Джуліан назвав моє ім'я. Я не відповів одразу, і він повторив. «Корвіне, ходи сюди!» Оскільки вибір у мене був невеликий, я випрямився і пішов на голос. Відчувши, що наблизився до Джуліана, зупинився. «Чого ти хочеш?» – поцікавився я. «Ходи зі мною!» – він узяв мене за руку. Ми пішли коридором. Джуліан не казав ані слова, а я був ладен радше здохнути, ніж про щось його запитати. Судячи з відлуння, ми увійшли до великої зали. Опісля він повів мене сходами вгору. Піднявшись, пройшли ще трохи і опинилися, наскільки я зрозумів, у палаці. Мене завели в невелику залу і всадовили на стілець. Першим за мене взявся перукар, і він підстриг мої патли. Потім запитав, що робити з бородою, підстригти чи зголити зовсім. Голос його був незнайомий. «Збривай», – сказав я, а поки він займався бородою, манікюрниця привела до норми мої нігті – 10 на руках та 10 на ногах. Опісля скупали, і я з чиєюсь допомогою вбрався у чистий одяг. Речі висіли на мені мішком, а ще мене виськали від воші, але це так до слова. Потім перевели до іншої зали, що була наповнена звуками музики, запахами вишуканих страв, гомоном голосів та приглушеним сміхом. І цього я впізнав банкетну залу. Коли Джуліан провів мене на місце і посадив за столом, гомін трохи послабшав. Так я й сидів. Коли ж повітря розітнули звуки сурм, мене примусили підвестися. Я чув, як проголошують тост. «За Еріка Першого, короля Амбера! Хай живе король!» Пити за таке я не став. І, схоже, ніхто не звернув на це уваги. Другий тост проголошував Каїн. Він, судячи з голосу, сидів за столом далеченько від мене. Я жував, поки жувалося, адже так смачно не їв ще від дня коронації. З підслуханих розмов зрозумів, що саме сьогодні річниця Ерікового царювання. А це означало, що я пробув у підземеллі рік. Ніхто не розмовляв зі мною, та й я ні з ким не заговорював.
На цьому святі я залишався привидом, не більше. Я був присутній тут, наскільки зрозумів, із двох причин. По-перше, Ерік хотів принизити мене. По-друге, і я в цьому теж не сумнівався, моя доля мала стати попередженням для тих із братів, хто ще плекав таємну думку збунтуватися проти Еріка. Недарма ж усім було наказано навіть ім'я моє забути. Святкування затягнулося за північ. Хтось постійно наповнював вином мій келих, яка-не-яка, а таки увага. І я сидів та слухав музику, під яку танцювали присутні. Столи до того часу пересунули під стіни, а мене посадили в куті. Я нажлуктився так, що не тримався на ногах. І вранці, коли все закінчилося та прислуга вже прибирала в залі, мене напівпринесли, напівпритягнули в мою камеру. Про що я шкодував? То це про те, що не напився так, аби загидити долівку або чиїсь святковий одяг. Ось чим закінчився мій перший рік.